будь-якому разі арбітер передивився відеоповтор і в будь-якому разі рішення своє прийняв, і він його вже не змінить. Так, пошкодження – це не завжди ознака того, що був фол. Сой! Вох ти мій! Знову ж цю фразу повторю, який же ж у нас футбол зараз. 3-3! Ну просто шалено зараз, який удар від Віктора Цоя лівою. Не встигаємо переводити подих. Шикарний матч видають там обидві команди. Ну сьогодні у нас взагалі дуже класний футбольний вечір на Гідропарк-арені. Бранд Удар 2-2, Комфорт Лайф, Арго Експерт. 3-3, ну і Кло Оліпік. Щук через нього грають партнери по команді всією п'ятіркою зараз в обороні. Яка ж класна передача, який гол! Десятка зараз Кло. Іван Гребенюк забиває, сім'я. Сергій Чебиряк, але ЖК передача від Сергія Чебиряка. 2-0 на користь команди Кло. Серйозна заявка на перем. План виконувати. Байдак, Шматоваленко також. Уху! Оце так гол від Сергія Шматоваленко. Оце рівень, Сергій Шматоваленко. Прекрасним ударом відкриває п'ятий номер рахунок у цьому матчі. Ти знаєш, Негеля даремно зараз сидить на колінах. Трішки є і вина Негеля в цьому пропущеному м'ячеві. Шматоваленко відзначається на 16-й хвилині зустрічі, виводить гард уперед.